Христос рождається, на заклик святішого Отця Франциска Папиримського заохочую всіх вірних нашої єпархії, святого Йосафата долучитися до молитовного Дня за мир в Україні. Наші священники, монашество і вірні в середу 26 січня, зможуть разом молитися. Про мир в Україні. В нашому нещодавному листі, владик Метрополії Філадельфійської, ми згадували, що різдво приходу нашого Спасителя з одного боку, було позначене радістю приходу Еммануїла, Бога з нами, але водночас для тих, хто був найближчий для святої родини, було позначене терпінням. Переїздом з одного місця в друге, і сьогодні, два тисячі років пізніше, різдво Господа нашого Ісуса Христа в Україні також було позначене напругою вкруг кордонів України, внутрішньою напругою. Тому, -то, в особливий спосіб, сьогодні на заклик Святішого Отця. Прошу всіх вірних нашої єпархії, щоб постом і молитвою молилися за мир в Україні. Ми співали всі в наверя Різдва і в навечеря Богоявління, оспівуючи Емануїла Бога з нами, Царя миру, як потрібний нам цей мир сьогодні. Закликую всіх вас, молитвою і постом. Про всити Всевишнього Бога, про мир для України. Христос рождається!